Гроші на рахунках, у привласненні яких прокуратура Сумської області підозрює працівників Охтирського відділення Ощадбанку, повернули вкладникам. Це були кошти 8 юридичних осіб, 6 профспілкових організацій Охтирки, 1 фермерського підприємства, 3 приватних осіб, а також Охтирського Свято-Троїцького монастиря. Йдеться про привласнення 800 тисяч гривень. Всім клієнтам, без виключення, хто не давав санкціонування на проведення операцій, кошти банком було відшкодовано. Засумнівалися у банківських операціях, про які йдеться, самі працівники банку звернулися до прокуратури. Там оголосили підозру 3 людям – провідному спеціалісту, старшому контролеру-касиру і контролеру-касиру. Якщо вину підозрюваних доведуть, їм загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Керівника відділення банку звільнили, призначили внутрішнє розслідування.